2003. 7 лютого на сцені Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії відбулась прем'єра опери «Катерина» за мотивами твору Тараса Шевченка на музику миколаївця Миколи Аркаса. Відбулася приватизація Чорноморського суднобудівного заводу. 90,25% акцій отримала компанія, власниками якої були російські бізнесмени Ігор та Олег Чуркіни. У серпні на полігоні «Широкий лан» почалися міжнародні миротворчі навчання українсько-польсько-англійських військ «Козацький степ»